Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 55 тисяч 110 осіб ліквідовано, танків 2227, бойових броньованих машин 4748, артилерійських систем 1340, РСЗВ, 318 одиниць, засобів ППО 168, літаків 253. Гелікоптерів 217, автомобільної техніки та автоцистерн 3610, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно тактичного рівня 932, крилатих ракет 239, спеціальної техніки 125 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.